З думкою про Україну прийшла до нашої студії співачка Яцута. Про життя у війну, про концертну діяльність дізнаємося з перших вуст. Яцута, ми вас вітаємо. Доброго дня. Дякуємо, що прийшли. І одразу хотіла запитати, що ви зараз знімаєте, чи є можливість працювати у війну, над якими саме проєктами вам доводиться працювати, не покладаючи рук? Звісно, я працюю і співаю, у нас дуже багато благодійних заходів, і плюс у мене творча студія є у Дніпрі, в місті Павлоград, і в Києві. Тобто я постійно в робочому процесі. Я з України не виїжджала. І, в принципі, як працювала, так і працюю, тільки трішки більше. А чому більше зараз треба працювати? Більше, тому що більше благодійних концертів, більше зборів, і практично кожен тиждень два мінімум благодійних є. І вони в різних містах, тому я дуже багато зараз подорожую, тому що потрібно допомагати. Яцута, скажіть, будь ласка, ось ваші колеги, співаки, скаржаться на те, що зараз співакам не переливки, їм дуже важко, і концертна діяльність призупинилася, зараз є лише благодійна, можливо, благодійні заходи, можливо, якісь концерти, де можна підтримати людей, але от заробляти немає можливості. Якщо чесно сказати, так було на початку вторгнення, зараз з цим трішки легше, тому що люди повертаються в Україну, люди приходять на концерти і не тільки на благодійні. Тобто люди починають просто жити своє життя. І залишаючись в Україні, їм теж потрібні емоції, не тільки про війну. Які емоції вам найбільше хочеться дарувати зараз? Звісно, посмішки. І от ми тільки повернулись з туру Західною Україною буквально 2 дні тому. Ми повернулися, я хочу сказати, що люди просто настільки заряджені, настільки об'єднані, ну такого раніше не було, це 100%. Вони заряджені тим, що вони чують, вони заряджені тим, що вони разом, так. Тим, що зараз українці об'єднуються. Вони, і тим, що вони, в принципі, бачать артиста, що ми до них приїхали, що ми займаємося не тільки зараз там зборами і благодійними концертами, ми просто приїхали, просто співали і просто отримували задоволення, незважаючи і навіть на сирени, які були, нічого страшного. Все одно співали, так? Так. Якими містами України ви найближчим часом плануєте ще поїхати? Тобто зараз, звідки ви приїхали? Так, розкажіть. Ми приїхали там, де Трускавець, Золочів, Новояворівськ, Стрий, ну багато ті міста, західна саме Україна. Зараз ми ведемо перемовини, щоб зробити тур центральною Україною. Угу. Ну, працюємо над цим. А там подивимось, коли як зараз буде. З організацією турів, адже насправді потрібно, мабуть, мати такого організатора, який би зміг домовитися, і там є багато нюансів. У кожного є артиста, концертний директор, який займається питаннями концертів, в принципі, всіх, і благодійних, і концертів комерційних. І я завжди кажу і людям, які приходять до нас на концерти, що ви можете до нас звертатись, і ми можемо спілкуватись, і, звісно, постійно допомагати. Тобто, ті, незважаючи ні на що, ті суми, які ми заробляємо з концертів, ми все одно відправляємо частину на ЗСУ. Ми зараз бачимо світлини, які розповідають більше про вашу творчу діяльність. Так. Розкажіть, про що ваші пісні? Про що, яку ідею ви закладаєте в тому, щоб зараз співати і що потрібно людям? Зараз, звісно, це більше про кохання, про родину, тому що на початку вторгнення всі пісні були практично присвячені ЗСУ. І хлопці дуже дякують за це, тому що вони мають таку дуже сильну підтримку. Але розуміючи те, що людям теж потрібно чути інше, ми співаємо зараз багато пісень про кохання, про родину і про щасливе майбутнє, в те, що зараз віримо. Насправді, кожен співак хоче перспектив, хоче розвиватися, хоче, щоб на його концерти приходило якомога більше людей, альбоми слухали. І ось периферійні такі міста, вони для співака не дуже то і підходять. Чи думали ви переїхати до Києва? Бо ми знаємо, скільки зараз співаків туди переїхали і там активно живуть і працюють, продовжують свою діяльність. Ну, мені багато разів пропонували і пропонують,
і трішки спонукають переїхати до Києва, але все ж таки я відмовляюсь, тому що у мене тут творча, найбільша творча студія дитяча, і я не можу покинути те, чим я насправді живу. Тобто моє серце, воно у Дніпрі, і я можу жити на два міста, як це зараз і є, тобто я живу в Києві і плюс живу у Дніпрі, але більшу частину часу я все ж таки проводжу саме у Дніпрі, у студії, тому що для мене дуже важливий розвиток наших дітей. Так було до війни і так є зараз, тим паче. А що потрібно зараз для того, щоб просувати себе як співачку, щоб вас знали? Зараз це прекрасна можливість, прекрасні платформи є. Якщо колись потрібно було потрапити на радіо, на телебачення, зараз цього всього практично не потрібно. Да? Чому? Тому що є, наприклад, TikTok, Instagram, YouTube, і твої пісні, якщо вони прикольні, якщо вони якісні, вони залітають. І це реальна така дуже сильна, скажімо, площадка для розвитку. Тобто ви можете просто написати пісню, якщо ви там талановита людина, або купити пісню, і викласти у соцмережі. І реально так є, так можна стати популярним. Саме зараз, десь, мабуть, років 6 тому так неможливо було зробити, але зараз це реально можливо. І ваші пісні будуть потрапляти в плейлисти, в там Apple Music, Spotify. Це платформи музичні, які повністю незалежні. Тобто їх неможливо якось там проплачувати чи купувати там якісь місця. Це неможливо. От я вам чесно кажу, тобто якщо ти потрапляєш в Spotify, якщо ти потрапляєш в Apple Music, в чати, то все, ти популярний і ти можеш робити концерти. Там далі тебе знайдуть, повірте мені. Хто пише вам самі вірші, пісні, так? Хто пише музику? Чи є оранжування, яким ви задоволені? Чи, можливо, ви хотіли би щось допрацьовувати? Я всім задоволена, тому що я співпрацюю з Дмитром Сисоєвим вже багато років, ще до вторгнення. І ми познайомились, до речі, з ним в Інстаграмі. І наша дружба, і наша співпраця, і сьогодні актуальна. І нещодавно ми записали з ним дует навіть, дуетну роботу. Я витягнула нарешті його на сцену. Ви його 100% знаєте. Він співає «Я залишаюсь тут» з Хасом. Він співає «1+1» зі мною. І там у нас вже більше мільйона переглядів, тисячі, просто за сотні тисяч відео під наші треки. Тому ми співпрацюємо плідно, і я завжди задоволена. Привіщайтесь, будь ласка, нашим першим. Дякую. І ще таке питання. Ось, справді, таку діяльність обирають не всі люди. Це тільки треба мати талант, треба мати поклик до того, чим ви займаєтеся. Чому ви вирішили стати співачкою? По-перше, я мріяла про це з дитинства. У 3 роки моя мама віддала мене на хореографію і вокал. Я все своє життя віддала творчості. Але в 9 класі батьки сказали, що мені потрібно обирати спеціальність, а не творчу якусь там якісь моменти. Я вибрала вступити до медичного ліцею спочатку, потім до медичної академії. Але на свою першу стипендію я дуже гарно навчалась. Навчалась я на бюджеті. І на першу стипендію я орендувала 20 квадратних метрів. І почала викладати. Оце така стипендія є у медиків. Тоді у нас була дуже гарна стипендія, у мене була підвищена, і на той час це складало 608 з чимось гривень. Це дуже багато, реально. Кабінетик якийсь можна було орендувати? Маленький кабінетик можна було орендувати. І так я почала викладати. Я викладала хореографію, викладала вокал і працювала постійно, практично не гуляла. Тобто я закінчувала і медичну академію, і продовжувала працювати в напрямку саме творчому. Яка медична спеціальність у вас? Спортивний лікар. Я відпрацювала навіть 3 роки в нашому диспансері, який тут знаходиться у Дніпрі. І в мене дуже такі теплі спогади. Досі ми спілкуємось з головним лікарем. І я хочу сказати, що це величезний досвід, і я за нього дуже вдячна. Але все ж таки в своєму житті я обрала саме творчість. Я дуже довго до цього йшла, багато років, з дитинства. Тобто не можна так сказати, що так раз.
І все одно все склалось. Перемогло мистецтво у вашому житті. А як ви думаєте, в майбутньому чи не будете шкодувати, чи залишаєте для себе ту подушку безпеки, яка, можливо, десь вам знадобиться? Ні, колись? Я про це взагалі не шкодую, що я там закінчила медичну академію, зараз не працюю лікарем. Я дуже багато допомагаю нашим дітям, з якими ми їздимо по всій Україні. Раніше їздили за кордон, і вони обов'язково там хворіють, і я обов'язково їх там лікую. І знаєте, у нас батьки спокійно відправляють зі мною дітей, тому що знають, що вони будуть на 100% доглянуті. Доглянуті, захищені. Да, і здорові. І здорові. Як ви зараз їздите за кордон? Чи є можливість вивозити туди дітей і назад повертаєтеся? Так, як взагалі відбувається ось та діяльність? Можливо, це участь у фестивалях? Що дуже складно стосовно закордону. Звісно, ні, тому що батьки не дозволяють, по-перше. По-друге, дуже складно зараз і фінансово, тому що це не секрет, держава ніколи не підтримувала дитячі направлення. І все, що робиться, це робиться за кошти батьків. Тому з цим зараз дуже складно. Більшість дітей, коли почалась війна, у нас з 250 дітей, які навчались в студії, залишилось 4. Так, майже на початку виїхали. Вторгнення. Майже всі виїхали. Через 4 місяці ми відновили роботу, почали працювати. І так потрішки-потрішки. Зараз у нас величезна студія. 23 грудня у нас буде звітній концерт. Можемо вас запросити туди. З задоволенням. Ви співаєте? І там діти співають, діти танцюють. У нас вони дуже талановиті. І практично 80% – це нові діти. І це ВПО. Чи є переселенці? Так. Приїхали до вас. Приїхали з яких до нас? З різних. Із Попасного є, із Харкова є, із Запоріжжя. Тобто з Гуляйполя навіть є. Ті, у кого нічого не залишилося, і зараз вони почали просто нове життя тут, у Дніпрі. Тому працюємо. Ви маєте великий досвід і як співачка також. І як ви думаєте, що потрібно зараз Україні для того, щоб наш музичний контент таки був на рівні? По-перше, нам не потрібно слухати російськомовні пісні. Я закликаю, і всі мої колеги теж закликають не слухати. Чому? Тому що я завжди пояснюю. Є музичні платформи, які я сьогодні вам називала. Там все дуже органічно. І якщо люди слухають російську музику, вона буде у нас в плей наших листах. Якщо вона там буде, це все є поняття монетизації, податків. І все це допомагає там. Тобто люди, наші люди, які слухають російськомовні пісні через плейлисти, через ці платформи, вони реально підтримують російську армію. Тому, по-перше, це не слухати. По-друге, якщо вам подобається пісня українською мовою, неважливо, там відомий це співак, невідомий це співак, підтримуйте, якщо вам подобається. Там, десь там репост, десь лайк, це реально все працює. Зараз інша система виходу в топ. Тому закликаю підтримувати. Хто вас підтримує? Співакам, особливо на початку, потрібно мати величезну підтримку. І ось тут без неї нічого б, мабуть, не вийшло. Ні концертної програми, ні взагалі можливості розвиватись. По-перше, це моя родина велика, мій чоловік, мої двоє прекрасних дітей. І, звісно, студії, які працюють, які були напрацьовані до кар'єри, до великої сцени. Тому це моя найбільша підтримка. За що я дуже вдячна. Чи є підтанцьовка, чи є балет? Так, хто з вами виходить на сцену? Звісно, є балет. У мене в балеті працює дві дівчини, які викладають у творчих студіях моїх. Одна з них Валерія, вона моя помічниця, взагалі вона постійно зі мною. Там вона знімає контент, викладає в студіях як хореограф, а взагалі-то я знаю її з дитинства, з її там 8 років, зараз їй вже 22. Ви дружили? Я викладала у неї колись, коли вона була дитиною. І от зараз вона вже доросла дівчина, яка працює в студії, яка працює зі мною, яка виходить зі мною на великі сцени. І друга дівчина є теж Анастасія.
Вона працює в студії хореографом і зі мною на великих сценах. Їх вже дуже класно знають, з ними теж фоткаються. Ну, тобто вони зі мною постійно. Все ж хочеться почути виконання, можливо, хоча б уривка з вашої пісні. От на ваш погляд, яка би вам зараз, на думку, спала, можна заспівати? Мені здається, ну, один плюс один не може заспівати, тому що Діми поряд немає. У Діми сьогодні великий концерт у Львові з Хасом. А з Шиті це остання пісня, яку теж ми з Дімою заспівали, його теж тут нема. Ось, знаєте, що можна заспівати? Можна заспівати не одну з моїх пісень, тому що гарно, щоб вони зайшли і подивились. А можна заспівати, ми коли на Західній були, я питала, яка ваша найулюбленіша пісня взагалі українська? І там і дорослі, і діти, ну от як ви вважаєте, плюс-мінус, яка у них най... Ну, навіть не знаю, можливо, із народних, так? Так, так, так. Червона рута? Ні? От дуже близько. Близько? Так, дуже близько. Гай, зелений гай, вони просто шаленіють. Так, вони коли чують, в них просто там очі блищать, горять. І коли йшла мова там про пісню, наприклад, «Небіс», то я завжди питала там, ну що, гай, зелений гай, всі так. Тоді давайте її послухаємо. Так, ну там, може ви мене підтримуєте, якщо вмієте. Та там, де зустрів мене, там шумить і нині гай, зелений гай. Там покохав, як ти, мої очі сині гай, зелений гай. Ну, ось так приблизно. Клас, продовження хочеться. Приходьте на концерт, слухайте. Дуже гарно. Голос, ви його поставили, ви його розвиваєте, ви маєте величезний талант. Я бажаю вам успіху і справді хочеться, щоб саме такими людьми наповнювалася наша зараз українська музична така от величезна естрада, яка є. І не лише естрада, взагалі, щоб був український контент, щоб було більше співачів, які можуть доносити українською мовою ті пісні народні і ті пісні, які вони зараз пишуть, щоб цього всього контенту було більше і слухачеві була можливість обрати саме те, що йому подобається. Так, дуже дякую вам за розмову, за запрошення. І дай Боже, щоб все у нас було прекрасно, щоб Україна наша перемогла. І ми мали більше можливостей співати і розвивати нашу, в принципі, культуру, тому що я теж розмовляла до вторгнення російською мовою. Бачите, зараз розмовляю українською, тому іноді можу помилятись. Ну, у вас дуже добре виходить. Бажаємо вам успіхів. Я Цута, співачка, була сьогодні в нашій студії. Дякуємо, що прийшли. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення!